Кабмін змінив підхід до виплат військовим. 1 лютого виплати для тилових підрозділів та військових поза зоною бойових дій зменшаться. Для тих, хто воює на передовій, оплата не зміниться. Як було до того? Після початку повномасштабного вторгнення 28 лютого 2022 року постанова 168 Кабінету міністрів визначила, що військові, які беруть безпосередню участь у боях, отримують на місяць 100 тисяч гривень доплати. Цю ж суму почали виплачувати пораненим бійцям, що лікувались у стаціонарах, та сім'ям зниклих безвісти. Всі інші військовослужбовці, а також поліцейські співробітники ДСНС, включно зі строковиками та курсантами, отримували додаткову грошову винагороду до 30 тисяч гривень у місяць. Також доплату отримували бійці, які перебували у зоні бойових дій, але не брали безпосередньої участі у боях із супротивником. Все змінилося 1 лютого. 20 січня 2023 року Кабмін оновив 168 постанову і зменшив перелік груп, які отримуватимуть додаткові виплати, але одночасно підвищив рівень мінімальної винагороди. В результаті військові Збройних сил України, Національна гвардія та прикордонники щомісяця отримуватимуть не менше, ніж 20 100 гривень, а рятувальники та поліцейські – не менше 17 тисяч. Військовим на фронті, які не беруть участі в боях, а працюють на другій і третій лініях оборони, до базової винагороди додаватимуть 30 тисяч гривень. Це означає, що українські військові, які зараз укріплюють позиції неподалік Бахмуту, мають отримувати близько 50 тисяч гривень в місяць. Це 20 тисяч базових виплат і до 30 тисяч додаткових. Українські бійці, які воюють з противником на передовій, будуть отримувати доплату у сумі 100 тисяч гривень на місяць. Таким чином, загальний рівень їхньої винагороди складатиме до 120 тисяч гривень в місяць. Такі ж доплати збережуть пораненим, які перебувають на стаціонарному лікуванні, а також сім'ям полонених та зниклих безвісти. На час відпустки для лікування після тяжкого поранення військовослужбовці теж будуть отримувати доплату в розмірі до 100 тисяч гривень в місяць. Також в постанові з'явилась нова категорія доплат – до 50 тисяч гривень. Як пояснюють Міноборони, їх отримуватимуть ті, хто служить у підрозділах, які керують військами на передовій. Рішення про ці виплати затверджуватиме особисто головнокомандувач Збройних сил України. На виконання урядової постанови Міноборони видало наказ, в якому деталізувало, хто саме і за яку роботу отримуватиме доплати. Наприклад, військовослужбовцям протиповітряної оборони доплачуватимуть до 100 тисяч гривень в місяць в дні, коли вони збивають ворожі ракети. Натомість, коли вони перебувають на бойовому чергуванні, доплати складатимуть до 30 тисяч гривень. Працівники матеріально-технічного забезпечення армії теж отримуватимуть доплати до 30 тисяч гривень. Кого позбавили додаткових виплат? Військовослужбовців, які перебувають поза зоною бойових дій, а також строковиків, курсантів вищих військових навчальних закладів, офіцерів управлінь і штабів. Вони отримуватимуть базову винагороду залежно від звань і завдань, які виконують. Головна проблема запропонованих новацій – усіх поставили перед фактом змін. Зрозуміло, що в умовах війни рахувати потрібно кожну гривню, але й військові розраховували на обіцяні державою кошти. Вони підтримують свої сім'ї, купують необхідну амуніцію. Коли уряд ухвалює такі непрості рішення, з людьми завжди необхідно говорити. Особливо з тими, які захищають нашу незалежність.